ми розуміємо, що культура є частинкою існування самої людини, і загалом сьогодні в світі існують підходи у випадках от таких катаклізмів глобальних, масштабних чи збройних конфліктів, чи воїн, спочатку надавалася, пріоритетом була гуманітарна допомога. Тут намагалися врятувати, як би мовити, людей, тіла біологічні. А культурна спадщина завжди залишалася десь осторонь. Сьогодні на міжнародному рівні говорять про те, що культурні вияви життя людини, культурна спадщина і сучасне мистецтво, і будь-які види і практики, включно нематеріальну культурну спадщину, це частинка самої людини. Тому не можна розділяти гуманітарний і культурологічний аспект, передусім, коли, скажімо, мова йде про надання певної допомоги. Тому я тут цілком певний, що в Україні відбувається і культурний геноцид з боку Кремля.